На Тернопільщині проходить військовий вишкіл для тих, хто хоче освоїти техніку рукопашного бою, розумітися на мінно-підривній справі та орієнтуватися на місцевості. Проводять заняття представники Тернопільського козацького осередку, спілки офіцерів, також ветерани-афганці. Словом, всі ті, хто є патріоти своєї держави та кому є діло до того, що у нас зараз відбувається в країні. Впродовж 3 днів усі патріотично налаштовані люди безкоштовно навчалися азам, які потрібні на війні. Проходили вишкіл «Марш» з Тернополя в село Токи, що на Хмельниччині. Організатори кажуть, цей вишкіл особливий тим, що в умовах війни хлопці виконуватимуть завдання, аналогічні тим, що в зоні антитерористичної операції, а також покажуть, які диверсійні дії застосовують російські терористичні війська. Відбиття можливої агресії. Спілка офіцерів зібрала ще після Майдану зразу асоціацію ветеранських організацій, куди входять афганці, чорнобильці, власне спілка офіцерів, українське козацтво, і ми об'єднуємо зараз це козацтво, бо дехто тільки так любить пописуватися цими лампасами та регалями, а безпосередня дія, а ці молоді люди завдяки ентузіастам, українське козацтво зараз набуває таке, скажімо, друге дихання. У програмі вишколу передбачені також лекції ідеологічного спрямування. Є певні підрозділи, тобто групи, які мають знешкодити умовно там міст, ракету, виконати інші завдання і відповідно своєчасно прибути на місце дислокації, тобто кінцеву точку. Значить, є групи, які будуть протидіяти їм, тобто їх знешкоджувати, виявляти. І, значить, відповідно, починається боротьба між двома групами. Одні мають пройти завдання, інші мають їх виявити і знешкодити. Це досить так актуально на сьогоднішній день. І думаю, що для підготовки молоді на майбутнє це дуже корисно. І думаю, що дасть їм багато нового. Методичну допомогу, зброю, спорядження надали у Тернопільській міській спілці ветеранів Афганістану. Особливо актуальним став підручник бійця територіальної оборони, адже військова підготовка передбачає не лише фізичну, а й інформативну підготовку. Це є підручник бійця територіальної оборони, якщо ви бачите. Тобто тут викладено основні моменти, це що потрібно знати бійцям і людям, фактично, які мали би захищати нашу державу, нашу батьківщину. От. І оця книжка, тут бажано, щоб цю книжку могли би люди звертатися на спілку афганців. І ця книжка є, щоб люди приходили, дивилися, читали. Дмитро Гайтко із зони антитерористичної операції повернувся на ротацію. Каже, що прийшов в батальйон «Тернопіль» одним із перших якраз після такого вишколу. На жаль, дуже мало часу для підготовки військовослужбовців для війни, щоб їхати в зону АТО. Ця книжка допомагає як підручник для самовдосконалення. Для того, щоб можна було десь щось підзабув, десь щось почитав, десь щось не знав, десь підівчити топографію, десь знати навіть, як граната збирається, для того, щоб знати, що можна робити, що не можна робити. Там дуже багато цікавої інформації і багато хто з нас має з собою, ділимося книжками, для того, щоб підівчити для себе, підівчити щось не забувати. Навчитися проаналізувати свої помилки, в першу чергу, для того, щоб потім, якщо їм доведеться бути в зоні АТО, щоб вони вже не допускали помилок. Там не будуть ставити двойки. За підготовкою спостерігає уже не перший раз Юра Білик з Великого Глибочка, адже вишкіл проводить його тато. Хлопчик мріє про мир, але про всяк випадок теж має певні військові навички. Стріляти і кидати різні гранати, або ще можна... Ще деколи до нас до школи приїжджають і теж стріляють там, ну і показують всяке таке. Що це в тебе на плечі висить? Автомат. Розкажи, що це за автомат? Автомат не дуже старий, він новий. Розкладається він не дуже легко, а тяжко. Тяжко його розкладати, так? Але ти вмієш вже? Вмію. Якщо ще буде повістка в когось з козаків, то би, щоб вони би не вмерли там, а жили довго. І щоб приїхали сюди живі, здорові і непокалічені.
І щоб гідно захищали свою вітчизну, так? Україну.